Доброго дня і ласкаво просимо на третю відбірну гру весняного сезону «Ігор інтелекту». Сьогодні між собою зустрінуться команди «Патріоти». Ми є справжні патріоти, не фальшиві ні на йоту. Патріотський в нас є дух, а безстрашність – то наш друг. Дозвольте представити вам команду «Патріоти» Манявського НВК. Я є директор навчально-виховного комплексу, який включає в себе три навчальні ступені. Це є найкращі учні нашої школи. Хочу представити вам Дзепчука Івана. Він є чемпіон району по волейболу, капітан команди. Шрутинська Лілія, переможниця Олімпіади районної з екології, неодноразовий переможець обласних олімпіад з географії, Генек Надія, переможець олімпіад з математики і історії. Білусяк Тарас цього року став переможцем обласної олімпіади з християнської етики, а також переможець районних конкурсів Тараса Шевченка і імені Яцика. Мар'яна – стипендіат наш, переможець обласної олімпіади з християнської етики. Лесюк Мар'яна також дуже добре вміє писати твори. Знавець іноземної мови, переможець конкурсів з української літератури. І капітан команди Винник Володимир, учень 10 класу. Він є у нас переможець олімпіад з інформатики та інформаційних технологій районної, майбутній учасник. Команда другий раз бере участь у турнірі. Цього року зайняла третє місце. Я думаю, для села це є дуже почесно. Та кредо. Доброго дня учасникам інтелектуальних ігор. Ми – команда розумних, ерудованих, допитливих, організованих. Кредо. Гвіздецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Коломийського району. Ми – учасники вже цієї гри 10-й раз. Хочу представити вам команду. Капітаном команди є Остапчук Іван. Це є хлопець із яскравим майбутнім. Полюбляє правознавство. Призер 4-го етапу Всеукраїнської олімпіади з історії та правознавства. Любить грати на гітарі та захоплюється спортом. Палій Ліда. Учасниця та переможець 4-го етапу Всеукраїнської олімпіади з української мови та літератури. Дівчинка любить іноземні мови, а також вона є членом українсько-литовської організації «Серце до серця». Бортичук Христина – це є активна творча натура. Вона є членом Івано-Франківського учнівського самоврядування. Іванна Тимків – доброзичлива, чуйна, весела дівчинка. Вона полюбляє історію та право. А також Юра – майбутній лікар. Він дуже захоплюється біологією. Отже, у цій грі прозвучить 7 запитань. На кожне з них у вас буде 1 хвилина на роздуми. Після чого вам потрібно буде дати варіант, який ви вважаєте правильним. Якщо у вас з'являється варіант до того, як закінчується час, ви тиснете на кнопку дзвінка, який знаходиться у кожного з вас на столах. На цьому час на роздуми для обох команд вичерпується. Першою відповідає та команда, яка не натискала на дзвінок. У разі, якщо обидві команди не дають правильної відповіді, вони отримують ще 30 секунд на роздуми і підказку. Якщо правильна відповідь не звучить і тоді, команди отримують ще 20 секунд та ще одну підказку. Перемагає, звісно ж, та команда, яка дає більше правильних відповідей. Команди готові? Так. Ми починаємо гру. І перше запитання. У 1983 році це вкрали з музею австралійського міста Маунт-Іза. Але через 25 років пропажу було повернуто. Назвіть це. Час. Музей в Австралії. Але через 25 років це повернули. Я думаю, що таке якось звіря. Тобто в Австралії всякі там різні звіри, а Маунт це типу як перші тварини, які їздять Маунт. Там типу для нашника Маунт по-англійськи. І що? Може такі звіри? Що писати? Я думаю, що є така звіра. Експонат, тобто не мусив музей картини на гора. А чого повернули їздити?
Австралії, в музеї, що може бути взагалі у австралійському музеї? Це може бути таке, що пов'язано з скульптурою. Це буде якось пов'язано, щось має бути таке особливе. Це може бути пов'язано з Австралією. Це по-любому, тому що Австралію ми не дарма сказати. Виходить, 2008-му ваші її повернули. Що можна просто з австралійського музею? Маунт Іза. Австралійський музей. Чому Австралія славиться? Що в неї? Ну, там кінгуру. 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 Може, справді якісь страуси? Ні, може, яйця, допустимо, цих страусів, знаєш. Там сумчасті тварини, може, якихось рідкісних сумчасті. Які вимерли тварини? Що може бути тварин, які вже вимерли? Не знаю. Сумчастих. Не думаю, навряд. Але там може. Але не може бути. Я ще не забуду. Пусть кажу, можливо. У нас є кращий варіант за тварин. Є версія команди «Патріоти» на останній секунді. Прошу, команда «Кредо». На нашу думку, викрили з музею «Маунт Іза» саме картину якусь, ну, мальовану. А чому саме картину і чому обов'язково мальовану? Можете уточнити, будь ласка. Тому що, ну... мені відома така історія, що картина «Мона Ліза» стала дуже відомою саме після її викрадення. В цьому безперечно є якась специфічна логіка, але поки що ми залишимо цей варіант як прийнятний і звернемось до команди «Патріоти». Нашій команді буду відповідати я, капітан. Ми вважаємо, що був викрадений експонат якоїсь тварини, тому що англійське слово «маунт» – це ніби як, ну, як кінь для вершника, це якісь, ну, тварини, на які їздять. І тому ми вважаємо, що викрали саме її. Я уточню, що в англійській мові слово «маунт», якщо після нього йде наступне характеристичне, коли йдеться про власну назву, може означати і гора. То, ну, зазвичай це тварина, але у цьому сенсі воно може означати і гору. А підказка буде, ну, скажімо, якби я хотів спростити вам життя, я б відразу сказав, що експонат, ймовірно, не було повернуто, а експонат повернувся. 30 секунд. Я казала. Це вже була жива тварина, якщо вже так повернулося. Це якась тварина. А якщо ми запитання, що це таке? Що повернуло? Що це? Якийсь воно само повернуло, тобто воно вже живе. Це було яйце. Вилупилося, якась тварина вилупилася. У музеї Що може повернутися в кінцем та скінця? Може черепа? Ну, черепа, що це? Він чийсь дав відповідь гора, може це щось з горою пов'язано? Ні, він просто сказав, що мало. 10. А чому мені? Та ми, коротше, не знаємо, а якби так, то що крати? А вони не перемінити. Ні, це скажеш, що черепа. Ні. 4. Та не є версія команди, написана, є версія команди «Патріоти»? В такому разі час виходить. 2, 1, я бачу, писали. Ну, кажуть, що немає. Команда «Патріоти» першою відповідає на запитання. Відповідати буде Віталік Мар'ян. На нашу думку, це була змія. Це була ручна змія музею чи один з експонатів все-таки? Ну, тобто, змії зазвичай в музеях не виставляють, якщо вони живі. Ну, я переходжу до команди «Кредо». У нас відповідатиме Христина. На нашу думку, викрали яйця страуса. А воно потім взяло та й прикотилося назад? Ні, ну вилупилось, може, там. А, ну, страуси, як відомо, з яєць пам'ятають, де їх відклали, і постійно повертаються додому, просто як лососі. Дякую обом командам за варіанти. І отут, насправді, у мене дуже незручна ситуація, бо я просто не знаю, яким іще чином я можу спростити вам життя, яку ще підказку дати, щоб ви зрозуміли, про що йдеться. Я просто уважно, дуже уважно послухайте, я перечитаю перше речення. Це вкрали з музею австралійського міста Маунт Іза. 20 секунд. На місто Маунт Іза. Ізі, легонько. Ізі, так, легка гора, коротше. Ні, це украли з музею.
Австралія, що може бути Австралія? Як воно потім повернулося? Що це Австралія? Я не хотів, воно з Бозем, що повернулося назад. Що це могло бути? Ну, це ж розпов'язано з тією горою пласкою. Плаский стіл, гора, що воно покатилося, типу, як? Я без поняття. Це в Німеччині. Це якось австралійсько. Австралійсько. Це може бути пов'язано з австралійським містом. Експонати. Але як це могло повернутися? Чекайте, австралійсько сама в такої повернулася? Ні, я не знаю. Музеї, він... Я не знаю. Немає. Команда Кредо. Що скажете? На жаль, немає відповіді. Немає відповіді в команди Кредо. Команда Патріоти. Чи є відповідь у вас? Аналогічно немає. Немає відповіді. Ну, що ж, таке теж трапляється. Ну, і я змушений зауважити, що в питанні було присутні такі часте в нашому житті явище, як іронія. Тому що оскільки місто, в якому був музей, з якого викрадали експонат, австралійське, а сам експонат повернувся, то логічно було б припустити, що цим експонатом є бумеранг, який, як відомо, завжди повертається. 0-0. І граємо друге запитання. Один соціальний плакат повідомляє: расизм, пропуск, ніхто не виграє. Які два слова ми пропустили? Час. Расизм не причина, ніхто не виграє. Два слова. Не причина? Та ні. Расизм не... Може, расизм білий расизм і чорний, не ніхто не виграє. Два слова. Але це ти думаєш, тому що білий і чорний. Білий і чорний. Не причина. Не причина. Може, не вихід або не вибір? Расизм не вихід. Не вихід. Якщо виграє, якщо дискримінувати расизм, то ніхто не виграє, ніхто не має цього користі. Наше дискримінувати. Так, а расизм тере, там щось повинно бути. За расизм два слова. І потім вже, як там поговориш, що там? Ніхто не виграє. Расизм два слова, ніхто не виграє. Так. Значить, це гра, в якій ніхто не виграє, що я не розумію. Можливо, це гра, яким то не гра, це дуже гарно. Ну, насправді. Робочий варіант – це гра. Ні, це ж не пише, ми подумаємо, це гра. Може бути ще якісь варіанти? Ще якісь варіанти? Це може не гра, може якісь... Ну, дзвони. Це гра. Це не той, хто так давай. Є версія команди Кредо, шановні патріоти. Наша команда вважає, що расизм не вихід, ніхто не виграє. Расизм не вихід, ніхто не виграє. Ну, логічно, расизм не вихід, погоджуюсь. Як вважає команда Кредо? В нашій команді відповідатиме Юра. На думку нашої команди, цих два слова – це гра. Тобто мається на увазі, що расизм – це гра, в якій ніколи ніхто не виграє. Ну, от зараз з вами багато хто б не погодився на тему того, що расизм – це гра. Ви ще скажіть, що фемінізм – це гра. Ну, на жаль, потрібно давати от якусь підказку і ще 30 секунд. І тут варто буде згадати, що вам значно легше буде дати відповідь на це запитання, якщо у команді є спортсмени. Марафон. Не марафон. Це марафон. Расизм – це марафон, ніхто не знає, в чому, що таке, що змагається, але нема програвших і переможців. Олімпійські гоні, як передають по всіх державах, вони ж носять там, всі держави мають принаймні, які беруть участь у цьому. Та при чому тут? Та ти Олімпійська. Добивати. Олімпійські гоні, чи естафета. Расизм – це Це змагання. Що ще може бути? Спортсмен. Спортом зв'язано. Спортсмен. Ніхто не розв'язує. Змагання. Що спортсмен, дійсно?
змагання. Не змагаються, грають. Ні, тренування це не грають. Це понятно. Поки змагання не грає ще. Ні, це якась наука. Це змагання. Хіба між двома поки що. Що у нас є? Вісім. Дзвони. Чекай, це біжить, це змагання, це знаєте. П'ять. Чотири. Три. Є версія команди Кредо. Прошу, шановні патріоти. Ну, на нашу думку, расизм не марафон ніхто не виграє, тому що, якщо ви дали підказку щодо спорту, а Олімпійські ігри передають вогонь по всіх державах, які беруть. Але переможця в цьому марафоні нема. Приймається варіант, як гадає команда Кредо. Наша команда гадає, що ці два слова є це змагання. Расизм – це змагання, в яких ніхто не виграє. А ну, тут можна довго дискутувати на тему того, хто з ким змагається в расизмі. Ну, насправді, зараз ще буде 20 секунд, але перед цим зауважу, що команда Кредо насправді доволі близько підійшла до того, щоб зрозуміти, про що йдеться у питанні у своїй попередній відповіді. Вам просто потрібно зметикувати, якою грою насправді є расизм. І коли я говорив про спортсменів, я, мабуть, занадто широко висловився, йдеться все-таки про більше сидячий вид спорту. 20 секунд. Так, є версія у патріотів, прошу. Отже, нас відповідає Іванка. На думку нашої команди, цих два слова – це шахи. Расизм – це шахи, в яких ніхто. Ага, расизм – це шахи. Як гадає команда патріоти? Расизм – не шахи. Расизм – не шахи, ніхто не виграє. В шахах теж буває нічия, насправді. Ну, існують такі ситуації. Бачите, ви чомусь обидві команди вважаєте, що потрібно виходити з того, що тут буде пояснюватись термін расизм. Расизм тире це, от як в шкільному зошиті, там перший закон Ньютона, це і так далі. Насправді існує таке прислів'я, яке вживається зараз не лише в шахах. Білі починають і виграють. А от расизм це коли білі починають і ніхто не виграє. Вам потрібно було сказати фразу «білі починають». Рахунок продовжує триматись на рівні 0-0. А ми граємо третє запитання. Пара азербайджанських спортсменів Гюндус Ісмаїлов і Сара Аббасова була довічно дискваліфікована в 2004 році. Назвіть двома словами великі змагання, на яких цю пару викрили у вживанні допінгу. Час. Які змагання можуть бути двома словами? 2004, якщо там буде щось, тому що буде ще мурати. Легка атлетика може бути? Легка атлетика. Ні, допінг. Я думаю, допінг це, напевно, це пара. Це пара і це допінг. 2004, це прийдемо. Давайте, я пишу, я думаю, що пара. Олімпійський. Я думаю, що пара. Я думаю, що пара. Та паралімпійці. Паралімпійці це з вадами, розумієш? Є версія команди Патріоти, Кредо. Що ви скажете? Легка атлетика, я не думаю. У нас, на жаль, немає відповіді поки що. Немає відповіді. Немає версії команди Кредо. Як гадають Патріоти? Відповідаєте Пути Дзепчук Іван. На нашу думку, це Олімпійські ігри. Це Олімпійські ігри. Приймається версія, у нас є немає версії і є Олімпійські ігри серед варіантів. Ну, доволі близько. Єдине, що я скажу, даючи ще 30 секунд, я не так просто наголосив на тому, що їх було не двоє, а саме пара. 30 секунд. Є версія команди Патріоти. Шановне Кредо. Ну, у нас є версія, що це було саме фігурне катання. Фігурне катання. Приймається версія, як гадають Патріоти. Ми вважаємо, що це були пара Олімпійські ігри. Ну, власне кажучи, так, слово пара мало служити підказкою в тому, що вони брали участь не просто у Олімпійських, а у параолімпійських іграх. І команда Патріоти на третьому запитанні відкриває рахунок 1-0. Один із сортів квітки флокса, що має карминове забарвлення, названий на честь українця.
З яким англійцем часто порівнюють цього українця? Час. Я Іван Франко з Лесом, або Володимир Лесом. А нам треба назвати українця чи англійця? З яким англійцем? Перейдемо. Карменовий. Я не знаю, який це ходить. Фокс там якийсь у Англії, я відомий такий Фокс. Фокс. Фокс там Фокс. Порівнюють українця, чи так називається українця? Кармелюк Кромбель. Ні, це мається не у прізвищах, напевно, це може саме як у людей. Ну так, Кармелюк, але з ким? Я думаю, що це з Кромбелем. З ким? Кромбель, Олівер Кромбель. Це теж англієць? Так. Добре. Пиши Олівер Кромбель. Ти відповідай. Жми. Є версія команди Кредо. Шановні патріоти. Назвіть цього англійця. Англійця? Англійця. Ну, у нас поки що немає відповіді. Приймається, немає відповіді. Як гадають? Наша команда гадає, що цим англійцем був Олівер Кромвель. Так, приймаю цей варіант. І все-таки попрошу пояснити, про якого тоді українця йде мова. Про Устима Кармелюка. Так, приймається варіант Олівер Кромвель. Я не знаю, який між зв'язок між ним і Кармелюком, щоправда, однак вихідна позиція у команди Кредо цілком правильна. Мова йде про Устима Кармелюка. А з яким англійцем його часто порівнюють? 30 секунд. Є версія команди Патріоти, шановне Кредо. Ми думаємо, що це англійць Робін Гуд. Приймається варіант, як гадають команди Патріоти, гадають, що це Робін Гуд. Обидві команди дають правильну відповідь на запитання, і рахунок стає 2-1 на користь Патріотів. П'яте запитання. Герої роману Володимира Винниченка хвацько гуляють у паризькому ресторані. Гарсон робить їм комплімент, який зовсім їм не сподобався. Леся, одна з героїнь, обурено пояснює французу. Це така ж різниця, як між Бордо і Портвейном. Кого похвалив офіціант? Час. Похвалив офіціант? Угу. Треба було просто твір знати. Ти читала? Кого похвалив офіціант? Може, жінку? Типа, їй той комплімент не сподобався. Компанія. Офіціант похвалив. Леся возражала. Вже страх. Офіціант похвалив. Може, страву похвалив. Портвейн, Бордо. І Бордо. Це таке, як порівняти, типу, Портвейн. А Бордо це як вона походить. Та Портвейн теж вина в Бордо. У мене щось похоже, але що він зовсім не різний. Я не чув добре питання, тому що французьке. Портвейн – це португальське. Що є у них, і він сказав своїм словом. Але воно не той. Це хто? Козаки були чи хто? Це якісь герої Романа Винниченка. Українці, походу. Українці. Так, але в паризькому ресторані вони розгулялись. І Герсон зробив їм зауваження. Що французи можуть назвати їхнім словом, але типу не. Це як Бордо і Портвейн. І він ще сказав їм таке. І він сказав, що така родина з Бордо і Портвейн. А яке питання? Що він сказав? У вас дуже гарний меч, він каже, це не меч, це шлаг. Він щось порівняв, тому що як Бордо. Ні, дійте, Бордо це зробив зауваження, це мало бути як зауваження. І вони обурились. Вони обурилися і якась різниця. Він комплімент. Я кажу, от, наприклад, у нього шабля, він каже, гарний меч. Він каже, це не меч. Яка ідея? Напевно, що як шабля, але може не це не це. Це не це. Це не на відповідь. Що? Немає відповідь. Немає відповідь. Шиванка? Шиванка? Може, справді? Є шиванка, але яка інша. У вас гарний малюнок на сорочці. Гарний сорочка. Узор. Це був зауважний чи комплімент? Шановні патріоти, я попрошу вас першими озвучити відповідь на це запитання. Відповідати буде Ганик Надія. Порівняв росіян. Ну, на думку нашої команди, він порівняв українців він попутав українців з росіянами. Приймається версія, як гадає команда Кредо. Ми гадаємо, що він українську вишиванку назвав просто сорочкою.
Ага, приймається версія з вишиванкою і сорочкою. Справа в тому, що офіціант, побачивши, як хвацько гуляють ці персонажі в ресторані, сказав, що тільки росіяни можуть так гуляти. На що одна з героїнь довго пояснювала йому, що росіяни і українці – це такі ж самі різні речі, як бордо і портвейн. Рахунок 3-1 на користь команди «Патріоти». Запитання 6. У 1988 році українці Британії зібрали близько 5000 фунтів, щоб встановити пам'ятник цьому святому у Лондоні. У нашій свідомості ім'я цієї людини пов'язане з набагато меншою сумою грошових одиниць. Якою? Час. Якою? Що був святим? Володимир 28. Володимир Великий. А він на грошах є? Є. Володимир Великий, 10, святий на церкву, 5 тисяч. Володимир є. Володимир Великий. Ти написав? Так. Першим був дзвіночок від Кредо, тому патріоти, ви відповідаєте зараз. Відповідати буде дядько Івана. Це був Володимир Великий. Приймається версія. Відповідь на питання, скількох грошових одиниць, якою сумою Володимир Великий. Ну, тобто, Володимир Великий – це певна сума грошових одиниць. Приймається. Як гадає команда Кредо? Ми гадаємо, що питання звучало, які грошові одиниці, так? Так. Якою сумою? Сумою 10. Десятина церкви. А яку побудував сам Володимир Великий? А яким чином десятина церкви, я в такому разі мушу спитати, стосується десяти саме певних грошових одиниць, а не просто числа 10? Десята частина його всіх, ну... Ок, версія приймається, але команда Кредо, ви копаєте трошки задалеко. Просто згадайте, яка річниця була у 1988 році. І мова йде саме, ну, скільки грошових одиниць у нашій свідомості асоціюються з Володимиром Великим? 30 секунд. Є дзвіночок від команди «Патріоти», прошу, Кредо. Наскільки що асоціюється з однією гривнею? Як гадає команда «Патріоти»? Одна гривня, на якій ізображено Володимира Великого. І зазвичай, коли ми говоримо про Володимира, в нашій свідомості саме той портрет, який на грошовій одиниці, де ми його найчастіше бачимо. Рахунок 4-2 на користь команди «Патріоти». Сьоме і останнє запитання. Можна сказати, що Хелена Бонем Картер отримала роль у фільмі «Планета Мавп» X. Команда, яка дасть правильну відповідь на це питання, отримає свій бал «далеко не X». Який сталий вираз з трьох слів ми замінили словом X? Час. «Планета Мавп» X, команда, яка отримує свій бал «далеко не X». Далеко не перша, це команда чи далеко. А як то було той фільм? Три слова. Планета Малфікс. Це три слова, які ми можемо змінити. Планета Малфікс. Планета Малфікс. Команда отримує свал далеко на Х. Коротше, вона отримала роль якось незаслужено, але трьома словами. Що незаслужено, на халяву. Щось таке. Просто так. Це два слова. Ні, просто. А то три слова. Ні, за що? Через ліжко. Ні, за що? Ні, за що? Ні, за що? Ні, за що? Ні, це добре. Я тобі подумаю. А, то не так я не. Є версія у команди «Патріоти» Кредо. Версія, що цих три слова – це далеко не програшний, так? Перепрошую ще раз? Да, ну, нехай Христина відповідає це запитання. Ми вважаємо, що відповідь далеко не програшний. Ну, отримує свій бал далеко не програшний. Отримала роль далеко не програшний. Отримала роль далеко не програшний. Якщо говоримо про Хелену Бонем Картер. Ну, насправді, по суті, до сталого виразу команда «Патріоти» наблизилась. Його можна інтерпретувати як «ні за що». Однак він все-таки дещо
складніший і красивіший цей сталий вираз. І у випадку з Хеленою Бонем-Картер розуміється таки буквально. 30 секунд. Це красиві очі. Є версія команди. Кредо і Патріот. Перше. Кредо, не спішіть. Як гадають патріоти? Далі відповідь ні за що, ми ще не знаємо. Добре, у вас далі відповідь ні за що. Як гадають? Ми вважаємо, що вона отримала роль за красиві очі. І саме так Хелена Бонем Картер отримала роль за свої красиві, великі, виразні очі. Ну а ви свій бал далеко не за красиві очі отримуєте, раз уже дали правильну відповідь. На рахунок це, щоправда, не впливає. І з результатом 4-3 уже команда Патріоти виходить у другий тур, де ми з вами побачимо, що це стало.